Привіт! Сьогодні з вами будемо вкорочувати пальто зимове з відлітною підкладкою. Намічаємо лініями згін підгину та лінію обрізання пальта та підкладки. Обрізаємо пальто та підкладку по нижній лінії. Обметуємо нижній зріз пальта. Обметуємо нижній зріз підкладки. Загинаємо низ пальта по намічених лініях та заколюємо кравецькими булавками. Також загинаємо низ підкладки по наміченій лінії та заколюємо кравецькими булавками. Обшиваємо кути підкладки та підборта по намічених лініях. Вивертаємо на лицеву сторону та виправляємо шов. Застрочуємо низ пальта. Застрочуємо низ підкладки, вставляючи в бічні шви шнурочки. Застібаємо пальто та перевіряємо, чи співпадають уступи. Потрібно закінчити строчку. Також дивимося, чи не виглядає з-під пальта підкладка. Необхідно шнурки закріпити до бічних швів. Ось і низ пальта готовий. Підписуйтесь та ставте лайк. Залишайтеся зі мною.